детальніше про програму «Є робота», пільгове кредитування і підтримку бізнесу поговоримо із Юлією Свириденко, першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки України. Пані Юлія, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго дня! Пані Юлія, з самого початку повномасштабного вторгнення уряд намагається всіляко підтримувати бізнес. А яка от ситуація з урядовими грантовими програмами на розвиток бізнесу? Дякую. Уряд дійсно вважає дуже правильним і своєчасним це підтримати український бізнес, тому що, ви знаєте, ми завжди на зустрічах з бізнесом і в вашому ефірі кажемо слова подяки українському підприємцю, який, незважаючи на війну, продовжує працювати, релокується і зберігає робочі місця. І навіть є сектори, наприклад, як IT, які ще показує зростання, да, під час війни. І ми завжди кажемо, що наші видатки бюджетні на 50% покриваються саме за рахунок українського бізнесу. Тому нам вкрай важливо, щоб український бізнес сьогодні працював, і ми мали можливість вирішувати і допомагати, підставляти плече в найважчому періоді взагалі за час незалежності України. У нас дійсно є програми підтримки, які дають можливість і доступ до фінансування. Це грантові програми «Є робота», це програма 579, це гранти на переробку, якщо ми кажемо про базові наші урядові програми. І якраз програма «Є робота» дає можливість українському маленькому підприємцю отримати фінансування в вигляді грантових коштів для того, щоб започаткувати або розширити власну справу. І вимогою від держави є власне створення робочих місць щонайменше 1-2, якщо ми кажемо про 250 тисяч гривень. І ці грантові кошти, вони повертаються у вигляді сплати податків і зборів. Тобто для нас важливо, щоб ми цією програмою з одного боку давали доступ до фінансування, а для з іншого боку також стимулювали створення робочих місць, тому що ми всі розуміємо, яка є ситуація з кількості безробітних і з необхідністю працевлаштування українців сьогодні. Пані Юлія, попри складну економічну ситуацію, уряд продовжує програму пільгового кредитування бізнесу. От за програмою доступного кредитування 579 лише минулого тижня, наскільки от мені відомо, видали понад 700 мільйонів гривень. А кому дають підтримку в першу чергу? Якщо подивитися на структуру отриманих кредитів, здебільшого це сільське господарство, це торгівля, сільське господарство, тому що абсолютно зрозуміло, у нас це вже друга посівна під час Великої війни, і нам дуже важливо, щоб ми в цьому році зібрали урожай, що на менше 65 мільйонів тонн зернових і олійних культур, минулому році це було 70, тому здебільшого зараз фокус якраз на аграріїв. Але доступ мають всі сфери, і переробні підприємства, і підприємства сфери послуг. Але здебільшого, я ще раз хочу підкреслити, це були аграрії, якщо ми кажемо за минулий тиждень. Пані Юлія, перед нашою з вами бесідою був сюжет про «Є роботу», як от люди отримують гроші і починають власну справу. А скільки взагалі от цьогоріч вже надано коштів у рамках програми «Є робота» і мікрогрантів на розвиток власної справи? У нас в минулому році стартувала ця програма «Є робота», і було надано 3300 кредитів, не кредитів, а грантові кошти, заявок. В цьому році наша ціль, так, KPI, наша внутрішня, це 10 тисяч грантів, які ми хочемо надати малому бізнесу для того, щоб започаткувати або розширити власну справу. Крім того, з вчорашнього дня у нас стартувала програма грантова «Є робота» з акцентом на ветеранів, які теж можуть скористатися цією програмою і отримати до 250 тисяч гривень. Це одна програма, де єдина вимога – це створення 1-2 робочих місця. До 500 тисяч гривень, ми кажемо, цю програму може бути отримана одним з подружжя ветеранів. І третя – до мільйона гривень, коли вже мова йде про
існуючі, скажімо, фізичні особи-підприємці, які функціонують щонайменше 3 роки, і вимогою є в працевлаштуванні щонайменше 4 людини. Тобто це модифікація вже нашої грантової програми, яка показала свою високу ефективність в минулому році і великий запит від українських маленьких підприємців, які під час війни хочуть розвиватися. І дуже часто це підприємці, які вимушено було переїхати з фронтових областей ближче сюди до більш безпечні місця, і коли вони вже мали мають підприємницькі здібності, підприємницький досвід, вони б хотіли далі його продовжити. І саме ця програма надає таку можливість. У нас є прекрасні приклади минулого року, коли були взяті гранти і направлені на пошиття, наприклад, військового жіночого одягу, або на розширення кав'ярень, або на започаткування невеликих підприємств по з елементами деревообробки. А ми кажемо, що у нас все, що пов'язане з переробкою, це взагалі має бути нова економічна стратегія України. Тому ми і далі будемо розширювати. Ми не обмежуємо по сферам. До речі, тут теж важливо. І кажемо, що ці кошти можуть бути спрямовані на закупівлю обладнання, на те, щоб взяти в лізинг обладнання, на те, щоб придбати обладнання, придбати сировину. Частина коштів також має бути спрямована на рекламні послуги, але там не більше 10%. Все це прописано в умовах програми, а подати заявку можна через Дію. Це теж важливо. Дія, яка має синхронізацію з реєстрами, необхідно власне мати бізнес-план і розуміння того, куди ці кошти будуть спрямовуватися. Другий етап – це Ощадбанк, і третя – це вже співбесіда безпосередньо в центрі зайнятості. От такі три етапи, дуже прості, зрозумілі, які дають доступ до фінансування в рамках програми «Є робота». Пані Юлія, наскільки я пам'ятаю, в кінці минулого року ми з вами говорили про те, що рівень безробіття в Україні потроху знижується. Яка зараз ситуація з безробіттям? Безробіття в Україні насправді достатньо високе. Це пов'язано з тим, що з одного боку, якщо ви поспілкуєтеся з українськими підприємцями, ви можете почути, що у них є брак кадрів у зв'язку з тим, що багато українців перебувають за кордоном. Ми кажемо, що щонайменше 5 мільйонів українців в Європі, із яких в найближчій Польщі це 1,5 мільйона людей працездатного віку з вищою освітою, які здебільшого більше 50% були працевлаштовані. Тобто, з одного боку, маємо українського підприємця, у якому бракує кваліфікованих кадрів, а з іншого боку, маємо безробітних, чиї навики не відповідають вимогам ринку праці. Це так зване структурне безробіття. І, звичайно, що відповіді на те, як його долати, безробіття, яке спричинено в першу чергу війною, на це має бути комплекс заходів, інструментів від держави в тому числі. В першу чергу це навчання і перенавчання, і навчання має бути за короткими програмами. Те, що ми пропонуємо, це програми в наших технічних училищах, по суті, це ПТО, які є при центрі зайнятості. Звичайно, що це потребує і певні реформи, і технічної освіти, над яким зараз працює Міністерство освіти, але те, що ми можемо запропонувати, це для безробітних можливість перенавчитися в наших Це ПТО по спеціальностям за дуже короткими програмами. Ми подивилися, що найбільш ефективними є програми 4,5 місяці і в рівень працевлаштування більше 90%. Це програми найбільш популярні в минулому році: електрозварювальник, тракторист, швеї. Це програми перенавчання. Друге, це те, що ми сказали з вами, має бути доступ до фінансування, і це вирішується частково програмою «Є робота». Третій аспект – це у нас є така програма «Ваучер», коли людина, навіть якщо вона працює, але вона відчуває, що хоче здобути додаткові навики, і ці навики допоможуть їй знайти кращу роботу, краще пристосуватися до змінних умов праці, які є сьогодні в Україні. Це ваучер дає можливість до 26 тисяч гривень отримати на навчання в школах, які ліцензовані Міністерством освіти за 70 напрямках. Ми зараз, розуміючи той факт, що у нас
ми називаємо 23-й рік, рік раннього відновлення. Ми розширюємо спеціальності, за якими потім ваучер може навчатися, і люди можуть звернутися до центру зайнятості і теж отримати цю додаткову кваліфікацію. Пані Юлія, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це була Юлія Свириденко, перша віце-прем'єрка, міністерка економіки України.